Богдан, мене Ярослав. Вітаю вас на Airsoft Show. Сьогодні про пісні. Про тиченки буде завтра. Пістіки! КВЦ-шний Макаров, не блоубек. В комплекті пістолет з магазином, ключик, кулька. Решта не потрібна. До нього я взяв додатковий магазин також. Там в комплекті магазин буде йти і ключ. Ключик я витягну. Про сам пістолет. Зроблений з сіломіну. Пластикова рукоятка. Практично все метал. Відповідно, є надійний. Принцип роботи не blowback. Всередині стоїть хоп-ап, але не регульований. І прості магазини до не blowback пістолетів. І це є сіломін, правильно? Це все сіломін, правильно. Балончики не йдуть в комплекті, їх потрібно докупляти, але сюди йдуть стандартні 12-грамові СО2 балони. З допомогою ключика, який йде у нас в комплекті, ми відкручуємо болтик, витягуємо магазин, вставляємо новий і затягуємо. От і все, він готовий до роботи. Ємність магазину у нас 13 пульок. Скажи, що яка орієнтовна вартість балончика? Балончика на даний момент я брав по 15 гривень балончики. І вони відрізняються 15, 18, 20. Можна брати оптом, там ще дешевше. Ну, а якщо в баксах, щоб стабільніше, це десь 50 центів балончик? Ну, орієнтовно так. Орієнтовно буде 50 центів. А скільки вийшов тобі такий макаром? На одній коробці в мене десь є написано 200 злотих за сам пістолет. І 105 злотих за додатковий магазин. На даний момент це приблизно 1800 гривень, 1600. Можливо, те, що я його брав з Польщі, якщо не помиляюсь, магазин ASG Варшава, тобто це ціна з Польщі. Відповідно, доставка. Угу. От брав через Ворона з Володимир Волинської трикбольної команди. Думаю, багато хто її знає. Супер доставка, надійний продавець, всім раджу. Скажи, будь ласка, який тут процес зарядки є? От, тобто беремо наші кульки, висипаємо, от, подавач його відсуваємо і по одній кульці ось так закидуємо. Можна, звичайно, взяти лоудер, його повністю не запихати, буквально так зверху, і ну, подача буде швидше. Скажи, будь ласка, в процесі от ігри, та? От, і це складно зробити з лоудером? Та відносно. У мене, наприклад, ніколи не було моментів, що мені от потрібно взяти і зарядити. Ну, тобто ти хочеш сказати, що магазина на... Скільки ти казав? 13? 13, разом вийде 26 кульок. Тебе, ага, ти взяв собі додатковий, що в разі чого. І 26 тобі вистачає, так? Мені вистачає. Ну, ти граєш, скажімо так, в основному приводом в приміщенні. Так, це є моя другорядна зброя. Я зрозумів. Тобто ти не... Прямо не використовуєш його, як це дійсно тебе вторічка. Це є вторічка. Я зрозумів. Брав її супу як вторічку, брав по простій причині, були на той момент фінансів, хотіла просто спробувати. Думаю, зараз потрачу всі дорогоцінні гривні, краще я її щось інвестую. А чи ти взяв іменно не blowback, бо я знаю, знаєш, модно, щоб рухалась рама, ну не модно, так автентичніше, скажімо, більш реалістичніше, щоб рама рухалась. От. Що ти взяв іменно без рухомої рами? Два вагома фактори. Перше, ціна. В два рази дешевше, і друге — це надійність. В два рази дешевше? Два рази дешевше і надійність. Надійність все-таки була хакерівна роботи. Тут немає практично рухомих частин, немає. Тут це є моноліт, кусок металу. Ти зараз Юрій стіл поломиш. Ну так, воно таке досить збите. Тобто, дійсно, ти не паришся. Отака радянська грубість і простота. Але дуже зручно і ергономічно тримати. Я от є власником блока, і це набагато зручніше тримати, не знаю, через таку от виямку, не знаю. У мене мала рука, тобто він якраз може бути сидить під ідеально. І, ну, ми живемо в Україні, скоріш за все, якщо мені дійсно попадеться в руки пістолет, справжній пістолет, то це буде Макаров. 99,9% це буде Макаров, бо їх в нас є багато. А от дивись, я бачу тут... От ти з рукавичками зимою граєш, і от скажи, зручно?
Не відчуваєш якогось сильного маленького? Ні, абсолютно. Зрозумію. Ну, а ще скажи, будь ласка, от ми недавно грали, от було мінус 20 чи мінус 15, от я мусив, я поклав свій блок, він в мене на грінгазі, я не використовував його взагалі, ніхто грінгазом не користувався. Ти, я бачу, ефективно грав, тобто нормально. Він не реагував, абсолютно, погоду. Абсолютно не реагував на низькі температури, стріляв далеко. Тобто я не відчув ніякого впливу на те, що на дворі було реально мінусово. Ну і круто, от бачиш, що він повністю весь тут металевий, тобто так само, як і пістолет монолітний, магазини монолітні, тобто так, це ти метал. Не паришся, це абсолютно метал. Єдине, що метал покритий фарбою, з часом стирається, я на це уваги не ну це не антуражні потертості, типу, так, об цеглу, об стіни. Дивись, от курок, давай попробую нажати, от я звертав увагу, що у тебе дуже такий довгий хід курка, і він такий, ну реально, жорсткий, і немає дискомфортно в прицілюванні, чи тому підмінного, ні? Ні. Ми говоримо про роботу з пістолетом, то як болі це ну, 20 метрів, 15, ну так. На таких відстанях ціль велика є, тобто з прицільним проблем немає. Тут встигнути головне руку, навести так. Навести, пустив, пішов, все. А от ще таке от без блоубека, мені здається, що все-таки, коли рама не рухається, тобі легше тримати на прицілі під час постійної стрільби, ні? Я, чесно, не знаю. Ну, я знаю, що віддачі тут не може. Я не працював з блоубеком і пістолетом, я нічого не можу отак до порівняння сказати. Угу. От, але я абсолютно задоволений даним агрегатом. А скажи, будь ласка, от балончиками скільки шариків вистачає? На неблубекові пістолети, так як в мене, це орієнтовно 6-8 магазинів по 13 кульок. Ну, орієнтовно 100 шарів вистрілюєш, так? Непогано. І я знаю, що ми ще будемо міряти, а скільки приблизно виліт шара? Тут на коробочці. На коробочці виробник заявляє 127 метрів в секунду 0,2 шариком. Коротко про додаткову амуніцію, екіпіровку, яку ми використовуємо. Кобура, саме простенька. Страховочний трос чіпляється до розгрузу. І купили додатковий підсумок під магазин. Хронографування 0,2 шариками фірми G&G. І на завершення переваги та недоліки. З недоліків, ну, найсумніший це невелика ємність магазину, 13 кульок доволі швидко закінчиться, тому зразу раджу взяти два магазини. І незручно все ж таки міняти балончики, потрібен спеціальний ключ, яким потрібно відкрутити болтик, витягнути балон, ставити новий і затягнути. З недоліків це все. З переваг ціна доступний, надійність супер, потужність ідеальна. Тобто, як на мене, я цілком задоволений даною покупкою. Хто бажає придбати собі не блоубек Макаров від фірми КВЦ, всім раджу. 100% ви не промахнетеся, тому беріть. Правда, Френк? Правда. Всім дякую. Все, підписуйтеся, ставте лайки або дизлайки і лишайте коментарі.